Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі тема для вас працює Володимир Гординський та Оксана Фіновська «Мовою жестів». Отже, минулий тиждень став дещо несподіваним в плані в такому напрямку, я б так сказав би, або очищення влади, або взагалі боротьби з корупцією. Чому? В Верховній Раді, по-перше, одразу 6 народних депутатів могли б бути, їх могли позбавити недоторканості, так звано, але цього не сталося. Позбавили не всіх, а про арешт чи там затримання взагалі мова не йдеться, там надали дозвіл ще на арешт одного депутата. Ось потім в Хмельницькому, мабуть, вперше там, я не знаю, за декілька років затримали освітянина, якого підозрюють у хабарництві. Отож, ми сьогодні будемо говорити про те, чи справді в нас нарешті почалася боротьба якась з корупцією чи очищення влади. Але ми не запрошували принципово правоохоронців, тому що, якщо брати їх статистику, в нас все чудово борються з корупцією, ніде в нас, вона є, але боротьба триває, але мені здається, що люди цього не відчуває так, як би цього хотілося. Тож я представлю наших гостей. Це Світлана Кабачинська, заслужений журналіст України, Олексій Голеншин з громадської організації Комітету моніторингів органів влади. Вітаю. Та Олег Черненко, координатор руху «Чесно» в Хмельницькій області. Нагадаю, наш номер телефону в студії, за яким будь-хто може зателефонувати і висловити свою думку з цього приводу, 61 90 60. Отож, перед тим, як спробувати проаналізувати ситуацію, ті події, точніше, які відбувалися минулого тижня, давайте все ж таки повернемося місяць назад. Кам'янець-Подільський. Там затримали депутата Хмельницької обласної ради Миколу Харкава. Його підозрюють в тому, що він начебто взяв хабар у 50 тисяч доларів. За що? Зараз я так прочитаю, що повідомлення якраз правоохоронців, що працівники Департаменту захисту економіки, Нацполіції та Національного антикорупційного бюро України за процесуального керівництва спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тобто дуже багато причетних до цієї події, вони його затримали. Він одержав ці гроші, за які він вимагав за залишення керівника на посаді, певного керівника комунальної, здається, структури, продовження договору на роботу, позитивні висновки комісії щодо перевірки стану будівництва об'єкту, а також продовження фінансування капітального будівництва на суму понад 23 мільйони гривень. Отже, начебто депутат обласної ради взяв 50 тисяч доларів, мав вирішити якесь питання, але минув місяць. І все начебто затихло. Навіть минулого тижня була сесія обласної ради, і там прізвище Харкавого згадувалося лише там раз чи два, але в тому контексті, що він подав якийсь там депутатський запит, і давайте його не будемо розглядати, оскільки його немає сьогодні на сесії, разом з тим, що все одно розглянули ці запити. На вашу думку, що насправді відбулося? Це от така боротьба з корупцією, все ж таки вона йде, або це, можливо, навіть так прояв того, що показує, що ми ж працюємо, ми боремось з корупцією. Будь ласка, хто? Світлана Ілівна. Якраз дуже шкода, що не запросили тут сюди, в студію, жодного з правоохоронців, але я сподіваюся, що, можливо, це питання буде все-таки обговорюватись так публічно, тому що питань виникає чимало після цього затримання. Насамперед вражає сума хабара. Такий хабар просто за те, щоб людина залишилася на роботі, звичайно, на такій роботі директора ліцею, звичайно, неможливо. І там більше питання все-таки в будівництві, в сумах і так далі. Але все одно сама сума хабара викликає величезні питання. Останнім часом взагалі такі затримання, коли ти точно не знаєш, все-таки людину взяли на хабарі. Вона вже взяла цей хабар свідомо, чи вимагала його, чи, можливо, це просто підстава. Останнім часом все більше і більше якихось таких випадків, які викликають величезні питання. Мені здається, що в даній ситуації, звичайно, доречно, доцільно було б обговорювати це питання, і дуже дивує це мовчання довкола прізвища Харкавого на триває слідство, на сесії обласної ради. Навіть якщо триває слідство, то це не може не занепокоїти усіх депутатів. Це перше. І, по-друге, величезні питання до політичної сили, до якої належить і в складі якої, в усякому разі, у фракції якої перебуває пан Харкавий в обласній раді, це до партії «За конкретні справи» Олександра Герега. Звичайно, ця політична сила повинна була б дати не те незрозуміле пояснення, як вона сказала, там, знаєте, як ото… Давайте дочекаємося результати слідства, була заява, так? Сплеснула руками, ми не можемо в це повірити. Звичайно, ми не можемо в це повірити, але вона повинна все-таки якось розбиратися, цікавитися і інформувати громадськість, тому що це стосується безпосередньо її представника в обласній раді.
І я б хотіла просто нагадати, що обласна рада, депутати обласної ради, вони представляють безпосередньо громаду. І вони відповідальні безпосередньо перед громадою. І дуже буде жаль, якщо відверто, коли громада просто от проковтне мовчки, так само, як зараз обласна рада, цю ситуацію, і не буде якимось чином реагувати на неї. Ну, а реакція повинна бути єдина – це вибори. Це довіра чи недовіра цій політичній силі на виборах. Пане Олексію, ваша думка, що ж відбувається? Є також реакція і інших політичних сил в обласній раді. І коли ти чуєш... Тобто відсутність реакції, по суті. Вона була відсутня на сесії, однак після затримання декілька депутатів з декілька політичних сил, вони все ж таки оприлюднили свою позицію, яка полягала в тому, давайте почекаємо і давайте подивимо, що скаже слідство. Це якесь таке, ну, чи корпоративна солідарність була серед депутатського корпусу. Тому що я погоджуюсь з Світланою Лівною, про це потрібно говорити, і обласна рада – це політичний орган, і треба давати політичну оцінку, і давати політичну оцінку і політичній силі, і давати розголос за допомогою депутатського корпусу, аби ця справа вона не зійшла на нівець, була розслідувана як такий великий прецедент в Хмельницькій області. Вона не має бути спущена на гальма. Тому дивна позиція політичної сили за конкретні справи. І вдвічі дивно, що інші політичні сили повели себе, ну, м'яко кажучи, непереконливо. Що щодо цієї ситуації? Але ж ще немає висновку, да? Суду навіть не було, що він винен. Можливо, дійсно людина справа підстала. Не в тому, чи винен. Справа не в тому, потрібно говорити про сам випадок. Є він, немає, його потрібно обговорювати. Все ж таки обласна рада – це політичний орган, задіяні політичні особи. І правову оцінку дасть суд, але має бути і політична оцінка від імені тих виборців, які голосували за ці політичні сили. Пане Її Олеш. Немає. Ну, слово дивне, яке вже кілька разів звучало, як найкраще підходить до цієї ситуації. Чому? Тому що насправді, ну, виходить, що в нас відсутня якась опозиція, чи відсутні інші якісь політичні погляди. Тобто всі зі всіма домовились, всіх все влаштовує. Ну, тобто, якщо на сесії говорять після того, як, ну, я не пам'ятаю, коли в нас останній раз брали депутата на такій сумі. Ну, тобто, ну, такої суми взагалі, мабуть, да, не взагалі було. Такої не було. Вважав, що його взяли саме як депутата. Тобто так. Він як депутат як брав. Посадову особу. Так. Як він не посадова особа за великим рахунком, він депутат обласної ради. Так. Але, ну, в нього нема посади, крім так, це ж громадська робота, представницької посади. Оцієї. Але він саме як депутат узяв ці гроші. І не як там керівник сесія. Якогось підприємства. Так. Чи, так. Абсолютно правильно. А сесія тут збирається. От всі депутати в залі і всі депутати мовчать. Просто як набрали в рот води. Це нормальна ситуація. Це ще кажуть, що давайте не розглядати ситуація. Депутатські запити Харкова і, можливо, інших, кого немає, і все, і крапка. Це але все ж таки розглянули і позитивно прийняли. Ну, ви знаєте, це не просто аномальна ситуація, це боягузлива ситуація. Це боягузлива позиція. Це боягузлива позиція, тому що ми боїмося вголос називати речі якимись іменами. Так слідство ведеться. І, до речі, могли б запросити, хто веде це слідство, і хай би їх проінформували трохи. Хоча б. Ну, тим паче в залі був хоча і головний поліцейський області, і прокурор так, області. Якраз тоді ходили дійсно от всі керівники і начальники СБУ тоді, ну словом, просто квітник, так би мовити, силовиків був, і ніхто, знову ж таки, ні пари з уст. Це ненормальна ситуація. Це боягузлива ситуація, і це абсолютно нечесна ситуація щодо виборців. Так, пане. Ще додати, це ми коли проводили дослідження опозиційності, рівня опозиційності, тобто як голосують проти, чи утримуються депутати. Обласної ради Хмельницької. Так, обласної ради. Там не більше 3% рівня опозиційності. Тобто всі також, ви, напевно, що про все домовились, але як пояснювали керівники ради, що вони гарно працюють на комісіях. Але, ну, викликає сумніви така ситуація, коли неоднозначно дійсно це депутат і немає жодної позиції в жодної іншої політичної сили, чи навіть в окремо взятих депутатів, тому що ми знаємо, депутати в нас є абсолютно різні, з абсолютно різним темпераментом і так далі. Але всі мовчать як один майже. Ну, про таку одностайну позицію в голосуванні немає позиції, так само можна сказати про Хмельницьку міську раду. Там теж немає позиції, там все вирішується, як кажуть, на комісіях. А ну, потім бачите, всі справно голосують за. В Хмельницькій міській раді реально немає опозиції, тому що там більшість складає Свобода, міський голова Свобода, то відповідно, значить, це. Ну, це ну, спільне питання, що більшість. Так, просто більше депутатів, немає, але от, це ж не більшість, більшість це вже коли там раді, домовились. Так, всяк разі деякі сили, коли йшли до обласної ради, то вони декларували свою опозиційність.
От зараз її немає практично як такої взагалі. Але справа не в опозиційності, а справа все-таки в тому, наскільки чесні депутати перед виборцями, які їх обрали до обласної ради. Наскільки вони чесні. І от оця така якась, знаєте, як кругова порука, от ця кругова мовчанка, суцільна мовчанка, ну вона якраз породжує сумнів такої чесності в усіх, незалежно від того, вони там коли-небудь брали в своєму житті хабар чи ні. Ну, минулого тижня було ще одне гучне таке затримання, знову ж таки пов'язане з хабарництвом, з хабарем і чималою сумою, ну не 50 тисяч доларів, звичайно, не депутата обласної ради там, чи міської навіть, а заступника директора Хмельницького базового медичного коледжу, яка вимагала та одержала, як кажуть правоохоронці, 4,5 тисячі доларів неправомірної вигоди. Кажуть в прокуратурі, що порушниця обіцяла, ну так називають її чомусь порушницею, хоча трошки дивно іноді формулювання, все ж таки підозрювана особа, так в цьому, обіцяла попливати на рішення екзаменаційної приймальної комісії навчального закладу, щоб там певна дитина все ж таки поступила вчитися. Ну, в мене особисто перше запитання, і от хочеться почути вашу думку. От якось нелогічно заступник директора, яка не входить в приймальну комісію, обіцяє комусь там, невже це адмінресурс, тобто можливий, так, в цьому коледжі. Це перше, а друге, ну, звичайно, це просто можна так по роздуму, такі вголос, не знаю, риторичне питання, чи варто те навчання, чи та професія, якщо за неї заплатити лише просто за те, що ти вступиш, 4,5 тисячі доларів. Чесно кажучи, я не знаю, для чого чому сьогодні беруть хабарі при вступі, тому що, в принципі, визначає все-таки прохідний бал незалежне оцінювання. От я не зовсім орієнтуюся вже в сучасних реаліях, от як саме там. Угу. От, звичайно, може впливати адміністративна особа, висока адміністративна особа десь на проходження, десь там, хто там, якщо якісь є конкурсні все-таки умови, от хтось може пройти з таким балом, а хтось може не пройти, якщо десь там якесь таке питання стоїть. От, але не знаю, для чого сьогодні платять хабарі, якщо відверто. От хто там вимагає, ну ви розумієте, що. Люди, які вимагають хабарі, я от коли зараз спостерігаю за цим змаганням силових структур, там і правоохоронців, і судових структур, хто більше матиме зарплату, то я завжди дивуюсь, тому що я згадую слова філософа Еммануїла Канта, який казав, що мене дивує тільки, значить, наповнює священним трепетом тільки дві речі. Це зоряне небо над головою і моральний закон всередині нас. От, якщо людина нечесна, ви знаєте, жодна найвища зарплата її ніколи не врятує від хабарів, від корупційних якихось діянь і так далі. Якщо людина чесна і принципова, то навіть невисока зарплата все одно не буде спонукати її брати хабарі. І от оці поняття чесності, от служіння людям і врешті-решт, оскільки це не можна тільки залишати на мораль, покарання за будь-яке неправильне рішення, дію і так далі, от ці речі повинні визначати сьогодні чесність і нечесність. Мене дивує ця ситуація, я вам чесно кажу. Тому що це, ну не можу нічого судити, точно, що не знаю, що це підстава, чи це реальна якась справа. Я не бачу. Знову таки, слідство встановити. Я не бачу потреби сьогодні в вищих чи взагалі в навчальних закладах, які вимагають. Це ж такі такі гучні справи і по цьому медичному коледжу, так? От, чи не складається там запитання, мабуть, більше до Олексія і до Олега, чи не складається враження, що все ж таки якась, це все так нагадує якусь таку наближення якихось виборів? От створюють вигляд, що нарешті ми почали боротися з корупцією, тому що ну, от я не можу згадати, коли в нас востаннє в когось в галузі освіті затримували за хабар там чи якогось ректора, чи навіть викладача. Володимир, а я не можу згадати, коли останній раз ми обговорювали те, кого посадили за хабар. Ми завжди з вами обговорюємо, кого затримали за хабар. І готуючись до ефіру, я переглядав архіви і бачив, що колись були затримували і сільських голів, і працівників медичної сфери. І всіх затримували, і журналісти обговорювали, активісти давали коментарі. Але чомусь ми так активно не обговорюємо питання, кого після того з цих, кого затримали. Ну, тому що, мабуть, покарали. Відсоток дуже низький, і дуже низький. Простіше сказати нікого. Ні, так. Неправда. Кілька років тому затримали колишнього заступника голови обласної адміністрації, а потім він був головою, по-моєму, Новоушицької РДА за неправильне виділення, незаконне виділення землі біля Дністра. От, угу. Була історія, на дуже великій сумі, по-моєму, 10. Але це, напевно,
один давайте, 150 тисяч на нашу Хмельницьку область. Давайте ми зараз до цього повернемося, до Хмельницької області, але спочатку у нас тут зараз на телефонному зв'язочку є керівник всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю в Полтавській області Олександр Ковжога. Запитаємо, яка ситуація в них по ту сторону Дніпра, чи в них так само зараз активізувалася робота в напрямку боротьби з корупцією. Я скажу вам, що керівники правоохоронних органів активно проводять заходи щодо подавання корупційних проявів на сварках. За червні місяці, я скажу, працівники правоохоронних органів затримали двох особливих посадовців одного Полтавської ОДА. Це начальник управління частини керівного танка Вестніков, який взяв хабар на зберігання підприємців діяльності щодо перевезення пасажирів. А також він затриманий депутат обласної ради Рядько, директор Потаасфар, який працівникам поліції предлагав хабар за ускорення перевірки підприємської діяльності Потаасфар. Затримали їх обох з полічними. На сьогоднішній день порушені кримінальні справи по 368-369. Загобіжні заходи і проводити досудове розслідування. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а які хабар інкримінують, суму хабаря інкримінують депутат обласної ради? Ну, начальник інфраструктури інкримінують 52 тисячі гривень за кримінування хабаря. А депутата обласної ради підозрюють, скільки він взяв? Обласної ради 28 тисяч. Гривень? 4 тисячі. Гривень? Да, гривень. Угу, я зрозумів. Добре, ми вам дякуємо. Працювали працівники СБУ, прокуратури і захисту економіки. Угу, я зрозумів. В цьому напрямку дуже допомагають громадські у виявленні цих фактів. Угу, я зрозумів. Добре, дякую вам, дякую. Ми почули, що якось це от... Бідно живе Полтавська область. От що ми почули. Так. Але що, ні, ну це добре, що виявляють, можливо, виявляють корупціонери, тому що, знову ж таки, рішення суду немає, їх лише підозрюють, може брали, може не брали. Але там 52 тисячі гривень, 28 тисяч гривень, знову ж таки, в нас 50 тисяч доларів. Якось, ну я не можу згадати, якщо брати обласні ради, просто обласні ради і Хмельницьку, і ну, за Полтавською не може так стати. Але так якось так все збігається в часі. Я би зазначив, що це схоже на якусь статистику. От потрібно для статистики там взяти одного депутата і когось ще там. Ну, потім ми будемо таке враження так, складається. Так? Чи корелюється це з виборами? Та навряд. Це скоріше корелюється. Ми бачили, які були новини минулого тижня, що казали іноземці українцям, яка наша головна біда, і за якої умови вони будуть нас підтримувати. Це єдина умова — боротьба з корупцією. Ну, напевно, складається враження. Що? Але іноземці казали про це минулого тижня, а почали боротися трошечки раніше. Ну, я думаю, що сигнали вони показували вже давно. Тобто, можливо, дипломатична мова, вона дуже тонка, і ну, ці сигнали вони могли подавати давно, але їх вже озвучили, ну, щоб не було куди відвертітися нашим очільникам держави від їхньої головної проблеми. Угу. Ну, щодо кількості чи там вираження кількісного хабаря, то ми ж ближче до кордону. Ми ж звикли більше оперувати. Ну, ми, да, і ми в доларах звикли завжди. Валютою звикли оперувати, от, можливо, десь там їздять з нею, я не знаю, за кордон. Я взагалі вважаю, що навіть от наша реакція присутніх сьогодні тут на ефірі свідчить про таку, знаєте, давню недовіру українців до силовиків. От ми зараз підозрюємо їх в якихось намірах, ну не тих, яких вони, в принципі, повинні підозрюватися завжди, тому що це їхній обов'язок. І вони свої високі зарплати повинні відробляти саме тим, що вони повинні стежити за тим, щоб люди не брали хабарів, посадовців, значить, державні особи, щоб не брали, щоб не були корупціонерами і так далі. Якщо вони є, ці корупціонери, вони повинні їх виявляти. І через те ми повинні до цього ставитися абсолютно сьогодні нормально. Боротьба з корупцією, звичайно, під впливом, ну, на жаль, все-таки під, мабуть, під впливом наших зарубіжних союзників, там от порадників, радників і так далі, зараз активніше. Але я хочу ще сказати про те, що генеральний прокурор реально націлений, загострений, як сьогодні модно казати, на боротьбу з корупцією. Але інша думка, що він загострений на вибори.
Ви знаєте, треба знати Юрія Луценка, от незважаючи на те, як його, аби був результат, як його паскудять ті, хто його не любить, і ті, хто його сьогодні боїться, це людина, яка своїм життям довела, що в неї є принцип. От. І реально, коли він заявив про те, що я на посаді генерального прокурора зроблю те і те і те, він сьогодні робить такі речі. І от те, що відбувається у Верховній Раді, свідчить про те, що він виконує свої обіцянки. Особисто я йому довіряю. От, і я не розділяю цих думок, які дуже сумлінно нав'язуються суспільству там, про його якісь особисті недоліки і так далі. От, і про те, що навіть і про те, що він там сьогодні теж тільки намагається чи особисті недоліки, це його особисті, так би мовити, головне, щоб робилася робота. Всіх наших так, правоохоронців на будь-якому рівні є обов'язки службові і є високі порівняно з іншим суспільством зарплати. Будь ласка, нехай вони відпрацьовують. Боротьба з корупцією – це їхній службовий обов'язок. Нехай вони роблять те, для чого вони покликані, чому вони заробляють свої зарплати, от, і що входить в кожен їхній робочий день. Але в нас також є питання до керівництва правоохоронних органів Хмельницької області, тому що більше року тому ми на усіх ефірах жваво обговорювали питання, коли заступника начальника обласної поліції заарештували нібито за розкрадання пального. Була гучна справа, були акції протесту, були ефіри, була обіцянка зі сторони керівництва Міністерства внутрішніх справ щодо службового розслідування, були звільнені ці люди, розпочати слідство, і зараз нічого не знаємо, яка доля, чи покарали, чи не покарали, про це всі мовчать. Мабуть, керівництво залишилось на рішення. Посаді, а відповіді на те, куди поділося дизельне пальне, яке призначалося для учасників антитерористичної операції, сьогодні відсутні. Олексій, не був би голеншином, якби не зачепив цю тему, тому що болить, я так розумію. Дуже правильно. Так, я ще хочу додати до цього. Ну, досить дивно виглядає ситуація з іншого боку. У нас не реформовані суди, і до яких, перше, мала довіра громадян, які, по-друге, ми знаємо, які приймають в основному рішення, причому саме з гучних справ. Так. Можливо, у дрібних якихось як би слідство відміну не спрацювало, а в суді може спрацювати інший фактор, якраз, мабуть, у цих от доларів. На Полтавщині, можливо, гривні, у нас долари. Саме тому ми чекаємо посадок вже, а не затримання. Це буде значно ефективніший індикатор. Це буде переконаний, коли ми говоримо взагалі про боротьбу з корупцією в державі, ми повинні все-таки дивитися, як живуть наші правоохоронці. Так. І коли ми говоримо сьогодні, ми просто підозрюємо там когось у тому. Але це елементарно рахується. От вони зараз декларують своє майно. Коли людина за неповних там кілька років або тільки перебуваючи на державній службі, сьогодні має мільйонні, а то деко іноді і мільярдні статки, то це вже це ми на рівні держави говоримо. А чому на рівні держави? В нас в області теж ні, нас аналогічні статки має на увазі. Так, ні, звичайно. Але що знаєте, в багатьох там дружини приватні підприємці, там той самий або чоловік. Депутат Харкавий. От. Дуже небідна людина, виходячи з його електронної декларації. Ну, депутат Харкавий очолював три митниці. От, перед дуже тим, небідна стати людина. Просто депутатом. От, да. Просто депутатом. Але просто ще раз кажу, що не тільки депутат Харкавий, а є дуже багато державних службовців, які декларують просто фантастичні статки. При тому і вони, а дружини деколи безробітні, це дуже легко рахується. І, до речі, колись в політика Анатолія Гриценка був прекрасний проект закону про відповідальність саме правоохоронців, які наживаються. Ну, законопроєктів багато було в кого хороших, але всі вони, багато з них нічого не прийнято. Коли існує така безкарність, яка сьогодні, до сьогодні ще є в нашій державі, то буде продовжуватися, незважаючи на всю боротьбу і на якісь ці окремі такі посадки. Все одно це все буде тривати. Я вже не кажу про загальне таке ставлення до цього всього. Ви знаєте, я була депутатом обласної ради в 1994-98 роках. Тоді депутати місцевих рад були також недоторканними, в них була недоторканність. І тоді практично, хоч раз на рік... Зараз, дай, депутатам обласної ради недоторканність. Ну, був би Харкавий недоторканним, от і все. От, і, але тоді також, коли ставили питання про притягнення до... просто дозвіл дати, притягнути до відповідальності будь-яких депутатів, тоді не було такого розгулу корупції, я вам чесно кажу. Лише в 90-х роках така була інерція радянська, чесніша.
от, чесніше ставлення, ну тоді десь там хтось збив людину, там, чи ще там щось став, от, ну, чи якісь там підозри в крадіжках. І тоді жодного разу за цих 4 роки, поки я була депутатом, не було такого, щоб дозволили депутати притягати до кримінальної відповідальності свого колегу. Ну, знаєте, мене це завжди вражало, але тепер я вже це розумію, що вони завжди боялися, а завтра раптом це станеться зі мною, значить завтра знову ж таки мене також не віддадуть. Щось Олег хотів додати? Я ще хотів додати по деклараціях, у нас же ще один депутат, який запізнився з декларацією. Так. От лише нещодавно до нього, наскільки я зрозумів, з дописів у Фейсбуці прийшли поліція, яка намагалась вручити йому повістку. От, але ну, я так розумію, що їм це не вдалося. От, тому знову ж таки до питання ефективності поліції. Навіть якщо подивитися на декларації. Ну, людина прострочила термін подання на і має день, понести на один чи два дні, я не вже не пам'ятаю. Тобто має понести це адміністративну... депутат міської ради з Качеляс, якщо не пам'ятаю. Має понести адміністративну відповідальність, якщо... Ну, сплатити штраф. Так. Угу. Він, до речі, ми в коментарі мені, коли писали статтю, це сказав, що без проблем заплатить штраф, якщо ну, це дійсно так і є. Ну, але чомусь не можуть йому вручити ніяк. Можливо, його важко знайти вдома, людина зайнята. Хоча по декларації вона не зайнята. Ось, давайте ми вже так почали про депутатську недоторканність. Отже, минулого тижня, знову ж, так, ну, не хочу називати це шоу, так, але все ж таки, 4 нардепів позбавили недоторканність, тобто дозволили притягнути їх до відповідальності, 2 не дозволили, тобто 6. Це 11 і 13 липня було. За 2 дні ще вставили голосування по 6 депутатах. Вперше такого ще не було. От, на вашу думку, це справді показник того, що все ж таки там Генеральна прокуратура чи в загальному правоохоронні органи почали працювати, боротися з корупцією, тому що багатьох з них там, ну, за минулі, так би мовити, можливі гріхи хочуть притягнути до відповідальності, чи все ж таки це якийсь показовий спектакль? От, тому що, ну, когось дозволили притягнути до відповідальності, когось не дозволили. Так, я захотів цього, тут за натиснув, тут просто не голосував або утримався. Я хочу звернути увагу глядачів на те безпрецедентне, що трапилось у Верховній Раді саме в зв'язку з цими подіями. Тому що вперше за існування Верховної Ради регламентний комітет почав говорити, достатні чи недостатні докази пред'являє Генеральна прокуратура. Ви розумієте, коли депутати, які входять до регламентного комітету і повинні начебто стежити за регламентом, ну, власне кажучи, за законністю депутатських дій взагалі, коли вони роблять такі речі, це абсолютно незаконні речі, це не їхні, вони не суд. Вони не повинні визначати, звичайно, достатність звичайно. Чи недостатність. Ну це нонсенс, говорити, що Генпрокуратура нам коли, то це мало означає, не дала доказів. Що, ну, абсолютно незаконні, чи незнання законів, чи нерозуміння законів. Це демонстрація суспільству, що можна робити що завгодно в нашій країні. Законів не виконує ніхто, і навіть депутати просто не розуміють, що таке закон, що вони його зобов'язані виконувати. Оці речі взагалі, ну якісь фантастичні, які просто ведуть, ну як на мене, то просто ведуть до розвалу держави. Тому що це не можна робити. Депутатський корпус повинен демонструвати повагу до закону, тому що, власне кажучи, вони ж і продукують ці закони. І вони повинні першими їх виконувати. Ну, а все решта, то не буду навіть зараз коментувати, тому що те, що діється до декларації, нам показали, наскільки все-таки, ну, фантастичні, ще раз повторю, фантастичні, я не знаю, де людина може надбати такі велетенські кошти, які декларували, ну, приблизно половина наших депутатів. Це не ті, що в бізнесі були, це ті, що були на державній службі, чи ті, що постійно перебували в політиці, от, які декларують 15 мільйонів доларів, от, інші, значить, величезний масив просто нерухомості і так далі. Ну, ми про це вже говорили не раз. Скажу так, ну, по великому рахунку, мені байдуже, якими мотивами керується генеральний прокурор у питанні боротьби з корупцією, якщо як цим наслідком будуть реальні строки для корупціонерів. Чи має він політичні амбіції, чи не має, чи, ну, чесно кажучи, мені байдуже. Я хочу подивитись на те, коли депутати Верховної Ради дійсно проведуть всю процедуру, доведуть, що це корупціонер, і посадять його за грати, аби іншим було неповадно. Це перше. Друге, десь воно згадується мені події Євромайдану, коли, ну, знаєте, є такі події до і після. Угу. І на Майдані от це були
подій до прийняття диктаторських законів 16 січня і після. В нас десь воно також до введення електронних декларацій живе країна і після, і яке ми бачили громадське суспільне обурення. Тут так само до внесення цього подання побачили, як вони його розглядають, як вони намагаються витягнути своїх колег, зокрема регламентний комітет вставляв палки в колеса по поданню. І після була громадська реакція під стінами Верховної Ради України. Тобто зараз йде, залишається надія лише на громадський сектор, на тих людей, які все ж таки не розчаровані і мають можливості відстоювати, на відміну від депутатів Верховної Ради, ті ідеали боротьби з корупцією, які в тому числі були озвучені на Євромайдані. І якщо генеральний прокурор сьогодні в це вписується, мені байдуже, які в нього мотиви. Але хай доводить справу до логічного завершення. То рішення суду. Звичайно. Так, якраз з цим я хочу погодитись, чи дійсно це корупціонер, чи дійсно це ефективна боротьба з корупцією, може показати лише рішення суду. Але я би тут подивився на ситуацію з іншого боку, як це голосувалося. Тобто по кожному депутату була абсолютно різна ситуація, навіть якщо взяти нардепів з Хмельниччини, там я так розумію, так, що по-різному вони всі голосували. Ну, зараз можемо просто взяти один приклад, до прикладу. Саме найперший, по народному депутату від Народного фронту Євгена Дейдея, так? Його підозрюють у незаконному збагаченні за 192 всього-навсього, тобто не вистачило голосів. Хто голосував з хмельницьких нардепів? За Роман Мацола, Сергій Мельник та Володимир Мельниченко. До речі, Сергій Мельник за всі подання, їх всього було, здається, 11, бо там ще ж були подання не тільки на притягнення, а на арешт, на затримання. Ось, завжди тиснув кнопку «За», це єдиний нардеп з Хмельниччини, який от голосував так. Далі, Мацова, Мельник, Мельниченко, вони всі з фракції блока Петра Порошенка. Потім Андрій Шинькович з того самого блоку Порошенка був відсутній під час розгляду цього питання. Не було і Олександра Гереги позафракційного, Віктора Бондаря з партії «Відродження» та Олександра Ксенжука з Народного фронту. Ну, тут, можливо, Ксенжука можна зрозуміти, колега по фракції. Не можна зрозуміти. Ну, це можливо, може бути таке пояснення. Ось, Сергій Лабазюк утримався з волі народу. Ось, і потім, якщо брати інше, то, дійсно, так само Лазового підозрюють у несплаті податків, це якраз через електронні декларації виникла, так, підозра, на 1,8 мільйонів гривень, що, за 177, за тільки з Хмельницьких, Мельник, Мацола, Ксенжук, Лабазюк знову утримався, Мельниченко, Шинькович, Грега, там Бондар були відсутніми. Що саме цікаве, якщо брати Дейдея і Лазового, до прикладу, це все відбувалось десь проміжок 1 година. Є люди, які голосували там за або утримувалися, а потім вони були відсутніми. Це може означати? Цікаве питання в тому, що за що ці депутати обрані, навіщо вони там сидять? Дуже була цікава ситуація, коли активісти блокували виходи, і там кілька наших, до речі, депутатів Хмельницької області показали. Не пропускали, так. Та не пропускали. Їх потрібно там закривати, напевно, поки білий дим не піде, як з виборами. Папи Римського. Так, Папи Римського. Тому що це смішно, коли набирається навіть за закони там 226 по 50 разів переголосовується на повторне, там уточнення і так далі. Що це за така Верховна Рада, вибачте, коли люди просто не виконують ці функції, на які них покладені. Важиш окремий тиждень для голосування в Раді. Будьте добрі, відсидіть. Там з 8-ї там до якоїсь. Бачу, люди, які отримають зарплату. Олексій, ваших 30 секунд і ваших Султана, 30 секунд і будемо завершувати. Це та ситуація, коли голосування і за Дейдея, і за Лозового, це гарна ілюстрація кругової поруки. Оскільки ви добре сказали, що це злочин, який став відомий завдяки електронному декларуванню. І зараз усі депутати Верховної Ради, вони двічі подумають, чи саме за цей злочин потрібно голосувати, аби до них не перейшли з цим же питанням. А щодо іншого, ми вже бачили фільм про Ігоря Мосійчука. Ми бачили цю історію, як вимагають взяти хабарі, як голосували. І зараз це народний депутат. Так, бачили, і нічого. Пані Світлана, ваша. Хочу сказати перше. Всі депутати відповідають перед своїми виборцями насамперед. І хочу сказати друге. Країна сьогодні насичена зброєю. І будь-яка поведінка, яка не відповідає вимогам електорату, вимогам людей, просто провокує
події, яких би зовсім не хотілося, тому що в нашій країні і сьогодні і так важко, якщо не дай Бог. Не будемо про таке щось погане, все в нас буде добре. Я дякую всім, хто дивився нас в ефірі. Дякую, до зустрічі.